Від початку повномасштабної війни Росії проти України артилерія стала однією з найважливіших елементів бойових дій. На ній багато в чому зав'язаний як успіх в обороні, так і наступ. Як працюють українські гармати на фронті, яким проблемам доводиться протистояти українським богам війни. Про це Євгенії Китаєвій розповіли артилеристи бригади швидкого реагування Нацгвардії, які тримають оборону на Бахмутському напрямку. Птичку запустили. Птичка пожужжала, координаты списала, нахуй, я технику увидел. Все, операции там чик-чик, сказал, все, как либо ствол, как либо рота туда прилетела. Прям в цель, прям в точку, нахуй. А наши координаты даешь, они, нахуй, вообще, за 3 километра от укропов куда-то туда стреляют. На їхньому рахунку – десятки знищених ворожих складів боєприпасів, сотні ліквідованих окупантів, розбиті російські артилерійські батареї. З першого дня повномасштабного вторгнення артилеристи стали одним з найважливіших елементів у театрі бойових дій. Таку саму зброю ворог активно використовує під час своїх атак і штурмів. Тож українські артилеристи вступають у поєдинки з росіянами і працюють мало не цілодобово. Дуже багато. Справляєтесь? Так, звичайно. Можна навіть більше. Серйозно? Так. Коли знищуєш ворога, набагато краще. Хотілося б завжди його нищити і побільше. Нині обслуга працює з причепною гаубицею Д-30. Установка проста в керуванні та обслуговуванні. І хоча техніка не нова, та в умілих руках вона працює потужно і результативно. Усе залежить від досвіду екіпажу та якості обслуговування озброєння. Якщо робота професійна та злагоджена, то проблем немає, кажуть хлопці. Вони працюють і день, і ніч, і зранку, і після обіду. І в будь-який момент. Але вони працюють. І ще будуть працювати. В арсеналі артилеристів є і новітня гаубиця М777. Вона здатна зробити 5 пострілів за хвилину. Б'є далі, ніж радянські установки, і б'є точніше. Команда може нею легко оперувати, змінювати напрямки і швидше працювати по різних цілях. Вона більш габаритніша, звичайно, ніж Д-30, але вона якісніша і точніша, і для знищення цілей потрібно менше снарядів. То вони ефективніші рахуються, і чим краще буде ефективнішою зброєю, тим краще для нас. Здебільшого цілі артилеристів розташовані у глибині російських позицій. Тому доводиться під'їжджати близько до передової. Однак злагодженість дій і професіоналізм роблять свою справу. Кожні півхвилини тут мають значення. Довго перезаряджатимешся, сам станеш ціллю. Гармата! А що бояться? Що прилетить? Ну, може, і не прилетить. Відповідь буває, прилітає, то треба ховатися, а не лякатися. Застосовуємо контрбатарейну боротьбу. Треба ж деколи подивити і ті самі танки, якщо ми до них можемо достати. І мінометні розрахунки теж мусимо подивити. Дуже рідко, якщо знайдеться хтось, хто підійде досить близько, то і ми їх можемо достати. Окрім знищення цілей, одна з важливих задач для артилеристів – прикрити побратимів-піхотинців. Чи то наступ, чи то рейдові дії, чи спроба ворога атакувати. В особливо гарячі моменти стволи артилерії випускають сотні снарядів. Є така приказка – під артилериста береже кров піхотинця. Тому нам потрібно працювати. Працювати і потіти, а щоб зберегти трохи їхню кров. Армада! Робота з установкою – це важка фізична праця. А хлопці переконують, нині мова не про роботу, а про відданість. Ніхто з артилеристів не скаржиться на втому. Мене це точно не лякає. Там робота якась іще. Треба виконати наше завдання. Ми давали присягу боронити нашу країну, суверенітет, цілісність, народ. Треба виконувати клятву, яку давали своїй країні. Підрозділ артилеристів бригади швидкого реагування Нацгвардії на фронті з першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Для когось із хлопців це перша ротація і перший бойовий досвід. Ну, спочатку я не міг повірити, ну, воно чутно було, що літає, там бахкає все. Але потім якось, ну як, дивишся в телефон, пишуть, що Харків бомблять, Київ бомблять, Херсон бомблять. Трошки було якось не по собі, але все одно треба було працювати. І ніхто не розгубився, всі були зібрані і всі були готові до роботи.
Після 8 місяців запеклих боїв на різних ділянках фронту хлопці не мріють про відпочинок. Нині вони на одному з найгарячіших напрямків Донеччини – біля Бахмуту. І роботи тут їм вистачає. Коли знищуєш цілі, оце мотивує, по-справжньому мотивує, коли там вони собі дозволяють там поставити 3 танка і по них відпрацювати. І там тобі скажуть, що там ну, 2 танка знищено, один пошкоджений. Оце мотивує взагалі супер. Отак би кожен день робота. Мотивація була б кожен день. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5-й канал.